Дорога громада, я хочу додатково повідомити. Інформація про напад не підтвердилась. Місто може спати спокійно. В разі надходження нової інформації я буду повідомляти вас додатково та максимально оперативно. Зберігайте спокій та не панікуйте. Все буде добре. З нами Бог, з нами наша армія, з нами наше військо. Все буде добре.